В имени радиодиректора Украинско-канадской фундации имени Тараса Шевченка в день Різдва Христового прийміть, друзі мої, оці мої з глибини душі побажання щирі. Нехай вам Бог приносить усі благодати, щоб усяке добро плило до хати, щоб здоров'я вам служило у кожній хвилині, щоб згода і любов ціли у родині. Нехай Ісус, що народився і спочив на сіні, пошле мир, любов і ласку всій вашій родині. Христос народився!